важка техніка працює у селі Онок, що на Виноградівщині. Тут ремонтують дорогу. У зв'язку з цим рух автівок ускладнений, адже функціонує лише одна смуга. Наразі підрядники вже зняли верхній слой асфальтобетону і готуються до укладки нового. Підрядні роботи, середній поточний ремонт ділянки автошляху обласного значення Іршава-Виноградів біля села Онок стартували тиждень тому. Фірми з міста Бровареща на Львівщині використовують сучасну техніку та технології. Ресайклінг, да. Іншими словами, це регенерація. Ми робимо із старого покриття, додаємо туди матеріали укріплюючі. І це виходить чудовою основою для асфальтобетонного покриття. У нас, ви бачите, ресайклер VR4200 фірми Virgin. Він це все робить одним махом. Зараз ми беремо ділянку 1200 метрів. Основання у нас 22 сантиметри товщина. Зверху буде вирівнюючий шар товщиною середньою 6 сантиметрів. Завершити ремонт цієї ділянки дороги підрядники обіцяють за тиждень. Цього року вдалося відновити ще кілька проблемних автошляхів обласного значення на Виноградівщині. Великі кум'яти, вілок на ділянці Кум'яти-Шаланки, де виділено кошти з Державного фонду регіонального розвитку понад 5 мільйонів гривень. Виноградів, Теково, Неветеленфулу. Тут зроблено ремонт дороги, майже кілометр дороги зроблено з асфальтовим покриттям. Це була сама проблематична ділянка дороги у Виноградівському районі. І там витрачено понад 3 мільйонів гривень. Частково зроблена дорога Оросієво, під Виноградів, Пушкіново. Тут зроблено на суму більше півмільйона гривень. Також зроблено ремонт дороги Теково, Королево, Новоселиця. Тут зроблено понад 500 метрів асфальтового покриття. Ще у цьому році планують освоїти кошти, а це 6 мільйонів гривень, на ремонт ділянки автошляху Неветленфолу Дюла-Чорнотисів. Крім того, зі слів очільниці Виноградівської РДА, на відновлення 13 комунальних доріг села Сасово виділено 3 мільйони 235 тисяч гривень, 10 з яких вже відремонтовано, а по трьох тривають тендерні процедури.